Усім доброго ранку. Це ранкове шоу 7.40, радіо Буковинська хвиля 100 FM. І Іра, давай нашого гостю представляй, хто у нас сьогодні в гостях. Так, будемо говорити сьогодні про дуже наболілу тему у Чернівцях. Так точно, ну для мене особисто це прям така. Ну, коротше, зараз будете чути. У нас сьогодні в студії Аліна Гаєвська, це начальник головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ваш настрій? Можна сказати, що бойовий. Це супер. Ну, наче сьогодні ми маємо таке завдання максимально заспокоїти усіх буковинців, тому що спостерігається певний ажіотаж на ринку пального, зокрема, бачимо черги різноманітні, і маємо сьогодні за мету максимально заспокоїти населення, бо для того є і наша місія, і ваша місія, вона спільна сьогодні. Ну, і, власне, перше питання – чим викликаний такий ажіотаж, чому такі черги? От на початку, в перший день війни, от саме так і виглядало все. Біля банкоматів і на заправках, і тепер. Ну, я хочу зазначити перш за все, що ситуація така не тільки на Буковині, це ситуація є по всій Україні, в кожній області, тому буковинці мають, звичайно, поставитися до такої ситуації з розумінням. Дійсно, впродовж останніх днів в Чернівецькій області виникли проблеми з реалізацією пального, з його наявністю, і на більшості заправок області не продається ні бензин, ні дизельне пальне. І, звичайно, причиною такої ситуації на території всієї України, і, зокрема, в Чернівецькій області, це є причина знищення інфраструктури, паливної інфраструктури нашої країни. Зокрема, ми знаємо, що нанесено авіаудари по Кременчуцькому нафтопереробному заводу, який був основним постачальником і виробником пального. Також знищено нафтобази операторів ринку із значним запасом пального. Тому така ситуація. Що стосується великих черг на заправках, про які ви кажете, справа в тому, що на початку війни це здебільшого було викликано, ну, такою панікою, страхом, яка відбувалася, та великим переміщенням транспорту на територію Західної України з міст, де велись активні бойові дії. А зараз це все ж таки спричинено дефіцитом, нестачею пального. Якщо брати до уваги, що на окремих заправках роздають нам, наприклад, по 10 літрів, так, по 20 літрів в один бак, в одну каністру. А хтось може взяти, ну, там, кілька каністр. Люди стають по колу. Скажіть, будь ласка, чи це питання якимось чином врегульовані нормативними актами, які в нашій країні, можливо, вашими внутрішніми якимось? Дивіться, в правилах торгівлі нафтопродуктами нічого не зазначається про якісь певні ліміти. Тобто ліміт ніякими законодавчими актами не встановлено. Це виключно прерогатив власників АЗС, і кожне АЗС для себе індивідуально визначає, який це буде ліміт і по якій системі вони будуть відпускати пальне. Але слід зазначити, що деякі АЗС створили досить зручні сервіси, сайти, чат-боти, де споживач може в режимі онлайн ознайомитися з актуальною пропозицією, де є наявне пальне, по якій ціні. А от стосовно цін, які штучно завищуються зараз, і як оце взагалі врегулювати? Чи можна? От я йду, я розумію, що на одній заправці там по 40 бензина, на іншій 50 вже і вище, а на інших ще вище. Кому скаржитись? Кому скаржитись, так. Дивіться, з нещодавного часу нам було дозволено Держпродспоживслужбі, навіть в умовах воєнного стану, проводити позапланові перевірки суб'єктів господарювання. Але я неодноразово наголошую і звертаюся до всіх споживачів. У разі, якщо ви виявляєте такі порушення, ви маєте офіційно звернутися до Держпродспоживслужби за адресою Сторожинецька, 115, або надіслати нам своє звернення на електронну пошту, і це дасть нам змогу офіційно розглянути і провести позаплановий захід, і провести таку перевірку. Але обов'язково необхідно зазначати як назву суб'єкта господарювання, так і адресу його розташування. І, можливо, додати, якщо є платіжні чеки, це взагалі чудово. Тобто плюс-мінус ціни повинні бути у всіх однакові, там, так. Гривня вверх, гривня вниз, десь так. А чим викликана там відсутність на одних заправках пального, а на інших, наприклад, є? Можливо, вони знаходять якісь шляхи різноманітні. Як цим займаються? Тому що є заправки, де немає взагалі пального, вони просто закриваються, а окремі створюють навколо себе величезні черги. Дивіться, цю ситуацію, ну, на жаль, врегулювати ми не можемо, і проконтролювати також, що стало причиною відсутності пального. Ну, я все ж таки більш схильна до думки, що ця ситуація пов'язана з все ж таки з тим, що його немає на АЗС, а не з тим, що це створюється якийсь такий штучний ажіотаж власниками. Ну, більш східна до позитивної думки.
Можна лише? Та, звичайно. Чи забезпечений транспорт критичної інфраструктури пальним? Це швидкі, медичні допомоги і так далі. Чи їм якось... Вистачає. Так. Так, наразі транспорт критичної інфраструктури повністю забезпечений, тобто швидкі, автомобілі Збройних сил, Національної поліції, патрульної поліції забезпечені необхідним пальним, і на АЗС вони заправляються першочергово, без якихось обмежень. Тому ця ситуація абсолютно контрольована. Можна такі от рекомендації від вас? Ми читали, що в українській столиці, зокрема, міський голова Віталій Кличко звернувся до киян з проханням протягом, не знаю, там найближчого тижня, двох, не користуватися власним транспортом, а пересісти на громадський для того, аби ситуація на ринку врегулювалася. Чернівецької області є такі рекомендації поки що зачекати і, не знаю, тролейбусом поїздити, маршруткою? Ну, ви знаєте, у всій ситуації, в будь-якій ситуації треба шукати позитив. По-перше, в нас гарне маленьке місто. Бачили, як сакури зацвіли, да. Можна пройти. Гарна весняна погода, тому якраз є нагода все ж таки з розумінням поставитися і, можливо, найближчі дні не користуватися без нагальної потреби транспортом. Вчора буквально наш начальник обласної військової адміністрації Сергій Осичук заявив, що ситуація на ринку пального, на АЗС, владнають за 10 днів. Що за цей час планується зробити владою? Тому що, ну, зрештою, ви є так само представницею влади. Як буде влада сприяти тому, аби ринок почав нормально функціонувати? Що для цього зараз робиться? Ви знаєте, на сьогоднішній момент Міністерством економіки і Міністерством енергетики проводяться постійні консультації зі всіма паливними компаніями, щоб чим швидше розв'язати цю проблему. І ми розуміємо, як тільки буде вирішено питання завезення необхідних обсягів пального на територію України з Європи, одразу ситуація з пальним вирішиться і покращиться не тільки на Україні, а й, зокрема, в Чернівецькій області. Тому робиться все можливе, щоб найближчі 7-10 днів ситуація була врегульована і вирішена. Можемо просто, наскільки буквально нещодавно в нашому уряді заявляли, що українцям слід бути готовими, що ціни такими, як раніше, вже не будуть. Буде незначне здорожчання. Ви знаєте, що в п'ятницю уряд ухвалив деякі зміни до державного регулювання цін на нафтопродукти для того, щоб чим швидше розв'язати питання дефіциту палива на АЗС. Тому деякі ціни були змінені. Звичайно, дана ситуація, вона може призвести до незначного підвищення цін і на нафтопродукти. Це насамперед пов'язано з логістикою, тому що ми розуміємо, що це складні маршрути, там, де використовується декілька видів транспорту для того, щоб доставити пальне з інших країн до України. На завершення, Ліна, якщо можна, іще раз для тих наших слухачів, водіїв, які дійсно мають скарги з приводу роботи не тільки АЗС, а взагалі вашої сфери компетенції, як до вас звертатися, як для того, аби ви могли реагувати. Ми щоденно опрацьовуємо оперативно всі звернення наших споживачів, тому, будь ласка, звертайтеся в Держпродспоживслужбу за адресою Сторожинецька, 115, або електронною поштою. І також у нас створений чат-бот, де теж зручно, оперативно надходять нам всі ваші звернення. Дякую вам, друзі. У нас Дякую. Була в гостях Халіна Гаєвська, це начальник головного управління Держпродспоживслужби. От. Ну, а, друзі, ми залишаємо вас з хорошою музикою на Буковинській хвилі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава.